Цими вихідними відбуватиметься відзначання Дня міжнародного людей, що мають порушення зору. Це відбуватиметься 13 листопада. Так, і тому ми запросили до нас сьогодні нашого гостя. Це Геннадій Євсєв'єв, член Центрального управління Українського товариства сліпих, заступник директора об'єднання редакції журналу «Заклик». Доброго ранку. Доброго вам ранку. Як ваш настрій? Це прекрасно. Ви знаєте, ми хотіли взагалі розпочати з того, що от ми знаємо, що 13 листопада саме буде відзначатися такий важливий день. А чому саме 13 листопада? Чи могли ви розповісти? Тому що 13 листопада 1745 року родився Валентин Гаї. Це був один з перших тифлопедагогів, педагог за освітою. Він займався тим, що організовував перші школи для незрячих у Франції, а потім згодом і в Російській імперії. Угу. А от на сьогоднішній день чи достатньо наше суспільство підготовлено, якби щоб допомогти людям, які мають порушення зору, чи нам потрібно ще над чимось попрацювати? Ще, на жаль, дуже багато роботи, але є позитивні приклади, що все-таки щось зрушується, але настільки поступово, що хотілося б швидше до кінця життя свого, принаймні, побачити реальні зрушення в цьому суспільстві. Знаєте, кажуть, що у всьому світі по статистиці 285 мільйонів людей мають вади зору, ось, а 45 мільйонів взагалі відсутність повністю зору. Яка статистика в Україні? Можете нам сказати? Ну, ми можемо говорити достатньо приблизно про те, що порушення зору мають десь біля 100-120 тисяч, а з них тотально незрячих до 50 тисяч. Угу. Конкретної статистики нема, тому що на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики, тобто два центральних органи виконавчої влади, ніяк оцю централізовану базу по проблематиці осіб з інвалідністю ніяк не можуть сформувати до кінця, і тому є певні розбіжності між даними ті, що мають соціальні працівники, і ті, що мають медичні працівники. І тому на сьогоднішній день конкретно ніхто кількість називати не може. Угу. А давайте розберемося, наприклад, деякі глядачі, можливо, ми недосконало знаємо саме ситуацію, які є види порушення зору саме, і чим вони часто бувають спричинені? В першу чергу, саме така найболючіша проблема – це відсутність зору як такого. Uh-huh. Порушення зору. На сьогоднішній день у нас встановлено якби три групи інвалідності. Перша під категорією А і Б – це люди або тотально незрячі, або мають незначний залишковий зір. Uh-huh. Друга група – це до 10% зору. І ті, що мають від 10 до 50-60%, їх можуть віднести до третьої категорії групи інвалідності. І там вже приймають до уваги, чи бачить людина на одно око, чи на два ока. Угу. Поле зору береться до уваги, гострота зору. І багато таких якихось медичних саме показників, які приймаються до уваги. Тому що на сьогоднішній день, якщо в Європі беруть соціальну модель інвалідності, до якої ми нібито якби йдемо, то на сьогоднішній у нас залишається радянська модель інвалідності, яка відштовхується саме від медичних показників. А от на вашу думку, все ж таки, як краще, коли от відштовхуючись від показників, чи коли от соціальне однакове для всіх? Насправді, в суспільстві стосовно цього точиться дискусія, як краще, і не тільки серед тих, хто не має інвалідності, як в тому числі серед тих, хто її має, тому що різні підходи, різні бачення цієї ситуації. Однозначно, ніхто не може сказати, як краще, тому що це залежить від тих, хто, якщо люди більш адаптовані, більш реабілітовані, то вони вважають, що соціальна модель для них більш прийнятна. Та? Угу. Для тих, хто сидить вдома, вони не можуть, їм не створила держава необхідних умов, вони ближче схиляються до медичної моделі. Угу. А скажіть, будь ласка, чим можна, як точніше можна зрозуміти, що у вас є проблеми з зором, і чим воно викликається саме? У нас 15 жовтня був Міжнародний день білої тростини. Це якраз та
паличка білого кольору, по якій можна відрізнити тотально незрячу людину, тому що не всі носять чорні окуляри, так? Але всі ті, хто пересувається по вулиці самостійно, без супроводжуючого, використовують білу тростину. І тоді, як британський фотограф втратив зір, він довгий час не виходив, і йому вояк, який втратив зір під час війни, вони якось зустрілися, він йому сказав, що от ти візьми просто тростину, в Британії ми знаємо, що тростина, і джентльмени завжди якби використовували як такий аксесуар більше для... Для свого стилю. Для свого стилю, да. От, то цей британський фотограф, він вийшов на вулицю і зрозумів, що його, коли всі ходять з тими тростинами чорними, його не помічають. І він пофарбував свою тростину в білий кольор, і цим почав вирізнятися серед інших прохожих, і йому почали вступати дорогу, йому почали допомагати. От, тому, коли ми бачимо людину з білою тростиною, яка намагається перейти вулицю на перехресті, або, йому треба якась допомога, не соромтесь, підійдіть, не нав'язуйте цю допомогу, але запропонуйте її, і людина вдячна її прийме. Клас. А будь-яку допомогу, я думаю, що 100% людина... Взагалі усім нам потрібна допомога, мені здається. А знаєте, ще цікавий момент поговорити, ось ми трошечки зачепили ту тему, Олеся її розпочав, саме про те, як зрозуміти, що у тебе є порушення зору. Тобто, наприклад, у вас є маленька дитина, так? Тобто, обов'язково вже там, наприклад, з року перевіряти зір. Чи от якось цей момент, щоб, знаєте, прослідкувати у себе, що це може виникнути, і на перших етапах, коли є ризик того, що може бути відсутність зору, також чи можна це якось попередити? Є такі елементи, якщо, можливо, є якась спадковість, або захворювання, які є у батьків, пов'язані з очними захворюваннями, то тут вже треба думати про те, щоб дитину перевіряти на ранніх стадіях, тому що, можливо, дитині може щось спадково передастись. Якщо батьки не мають проблем з зором і помітили, що там дитина, у неї нема реакції, там, коли ти там перед нею намагаєшся щось там, іграшку їй показати, ще щось. От, то це теж явний признак того, що треба звернутися до окуліста, перевіритись на всякий випадок. У нас на сьогоднішній день система раннього втручання, вона, на жаль, тільки розвивається. І, достатньо мало фахівців, які можуть виявити цю проблему на ранніх стадіях. А ось ще цікавий момент, все ж таки, ми хотіли дізнатися більше про пристосування, мабуть, суспільства до життя людей, що мають порушення зору. От ви сказали, що потрібна допомога. А ми знаємо, що зараз працюють вже світлофори звукові, тобто, що допомагає саме людям пересуватися. Але ось у мене виникає запитання, а що робити з супермаркетами, якщо потрібно купити продукти? В яких містах, наприклад, ще суспільство, оточення, заклади вже пристосувалися до людей, що мають порушення зору? На сьогоднішній день у нас ще є такі стереотипи, що незрячі сидять тільки вдома і не ходять ані в кафе, ані в магазин, і нічого їм не треба, їм все там приносять, і там родичі забезпечують. Ми теж любимо і сходити в ресторани, і в магазини самі ходимо. Але, знову ж таки, тотально незрячому досить складно дійсно прийти в магазин і знайти, особливо зараз, коли розвивається система самообслуговування, супермаркети, і треба всім шукати весь товар самостійно. А коли підходиш до прилавка, де товар на вагу, там ковбаса чи сир, і намагаєшся дізнатися, наштовхуєшся на таку, щоб там перед тобою ціни, що не бачиш. Чесно кажучи, виникає бажання просто піти з магазину і взагалі туди інший раз не заходити, тому що якась така неприязлива відношення. Коли там все-таки себе переборюєш, намагаєшся людині пояснити, що ж у мене ж проблеми з зором, і все, тоді вже йдуть якось... намагаються посприяти там і розкажуть, яка ціна, і там термін придатності, і таке інше. Але було, в принципі, непогано, щоб в магазині
ну, були якісь люди, які більш-менш, ну, якби обізнані в ситуації, і якщо приходить незряча людина в супермаркет, вони б зустріли, провели, розказали, де що, так, допомогли, я думаю, навіть знайти необхідний товар, довели до каси, і вже тоді те саме попрощалися з відвідувачем, який має порушення зору. Тому що, ну, у мене є залишковий зір, але мені ці цінники все одно, навіть мені вони недоступні. Ми зверталися до Міністерства економіки, тому що це є орган виконавчої влади, який розробляє порядки обслуговування в торгівельних мережах. На що нам Міністерство економіки сказало: так, ви, хлопці, дівчата, праві, але вам спочатку треба внести зміни до законодавства, а ми тоді підзаконні акти вже будемо підганяти під норми законодавства. Ну, на сьогоднішній день, ну, з Верховною Радою у нас якось не складається діалогу щодо, ну, вирішення таких ніби дрібізкових питань, які навіть не потребують якогось додаткового бюджетного фінансування. І, ну, в минулому скликанні Верховної Ради у нас були певні ініціативи, нас депутати почули, але поки ця вся неповоротлива машина приходила, закінчилася каденція попередніх депутатів, і законопроект був знятий з розгляду у зв'язку з припиненням повноважень суб'єкта законодавчої ініціативи. І ми тепер знову вже другий рік намагаємося знайти все підходи вже до нових депутатів, до монобільшинства, але щось у нас не виходить. Я так розумію, що депутати, на жаль, не сильно співчувають і не бачать логіки в цьому. Скажіть, будь ласка, чим займається тоді ваша організація? Ви хочете добитися, щоб вас почули депутати? Хотіли б, щоб нас почули, і не тільки те саме стосовно обслуговування в магазинах, а ще по ряду питань, тому що, ну, ми як громадські організації, ми маємо певні приміщення, які належать комунальній власності, так, містам. На сьогоднішній день були зміни до законодавства про оренду комунального державного майна, і є 15 стаття цього закону, де є ряд організацій, ну, там, які не приймають участі у конкурсі, в аукціоні. А нас, громадські організації, до цього переліку не включили. На сьогоднішній день ми під загрозою втрати цих приміщень, які на сьогоднішній день, ну, знаходяться наші обласні чи первинні організації, тому що договір закінчиться, скажуть, іди на аукціон, ну, аукціон виграє це приміщення, забере той, хто більше за нього захоче здавати, ну, платити оренди. І вийде так, що, ну, організація цим приміщенням досудово користувалася, вкладала в нього якісь кошти, робила ремонт, а тепер прийде якась, ну, інша комерційна структура, яка його просто забере, тому що більше зможе заплатити, ніж та громадська організація, яка на сьогоднішній там день є. І не хочуть депутати змінювати цю норму, тому що кажуть, що, мовляв, нібито під дахом громадських організацій скриваються ті, хто хоче вигоду мати з цього приміщення, його використовують в якихось комерційних цілях. Ну, це завжди ж можна прийти і перевірити, ну, чи так, є супоренда, чи ще щось. Можна зробити механізми. От. Але коли люди не хочуть зробити, вони вигадують багато причин, аби тільки не зробити. А коли вони реально хочуть допомогти, вони шукають можливості. А чи могли б ви на завершення нам сказати, тобто, знаєте, ми теж хочемо зруйнувати трошки ось ці міфи, стереотипи. От ви сказали, що не сидять люди вдома, також вони виходять в соціум, вони мають змогу і можливість і бажання жити, як і всі. І от де можуть працювати люди з порушенням зору? Чи допомагаєте ви їм в цьому плані знайти, знаєте, ось місце роботи якесь? Чи це можливо? Ну, на сьогоднішній день, ну, такі технології, вони не стоять на місці. І ну, багато з незрячих вже вміють користуватися і комп'ютерами, тому що є озвучені програми для цього. Використовують так само і планшети, і мобільні телефони, тому що є озвучені програми. Ну, знов таки ж, ми повертаємося до держави. Да? У нас є державна мова українська, але на сьогоднішній день вже 10 років йде мова про те, що ми будемо виділяти кошти на розробку україномовного синтезатора. Розмова йде, а далі розмови нічого не відбувається. Тобто на сьогоднішній день люди змушені купляти
якісь програми з російськомовними голосами, там їх якось підлаштовувати так, щоб вони читали українські тексти, користуватися там європейським міжнародним проєктом, там NVIDIA програма, яка дозволяє читати тексти тепер на сьогоднішній день і українські, але це все кошти, які вкладали благодійні організації і громадські організації в розробку цього. На сьогоднішній день держава не посприяла тому, щоб був україномовний синтезатор, щоб наші незрячі філологи, економісти, юристи, ті, хто люди працюють з текстами, могли використовувати вільно розроблений українською державою україномовний синтезатор мови. І знов-таки, оскільки є можливості технічні, на сьогоднішній день, це, крім цих професій, це і масажисти, і музиканти, і безлічі те саме на сьогоднішній день можливостей, тому що та праця, до якої ми привикли, що вона робиться руками, в українському товаристві сліпих, так, да, це і збирання вимикачів, і розеток, і там більш якогось складного обладнання, щітки робимо, там ще щось. Це ручна робота, але незрячі на сьогоднішній день можуть займатися вільно і інтелектуальною працею завдяки тому, що розвивається технологія. Клас. Знаєте, в принципі, ми переконані, ми віримо в те, що з часом все налагодиться. Сподіваємося, що глядачі, які нас зараз бачать з телеекранів і все ж таки можуть якось посприяти, допомогти товариству УТОС, центральному управлінню, все ж таки спромогтися, все ж таки вирішити цю ситуацію. Достукатися все ж таки. До деяких можуть це вирішити все таки. І так, котики, дякуємо вам, що ви переглянули це відео. Надіюся, що воно було для вас інформативним. Не забудьте поставити ось таку вподобайку, написати коментар і поширити це між своїми друзями. Так, і ми вкотре обіцяємо вам, що контент, який ми створюємо, робимо від душі і намагатимемося і далі вас здивувати. Тому будьте нашими друзями і не впускайте якісний контент.